На полях посеред лісу, засіяних для харчування звірів, багато їхніх слідів. Кабани, косулі, лосі, зайці. Навесні вони особливо потребують спокою, каже мисливець зі стажем, член Українського товариства мисливців і рибалок Борис Дричик. На його думку, законодавчо давно потрібно було заборонити в цей період усілякі роботи в лісах, аби звірі могли виростити потомство. Бо він фактор спокою. Щоб в ліс не ходили зараз, не тільки там на полювання маю на увазі, а щоб взагалі не ходили в ліс, навіть різати той ліс. Бо вона уходить, потім маленькі пропадають, розумієте, шум, гама, ці зараз особливо ці різки, що зараз в лісі багато, такі то сплошні, то якісь там їх санітарні ті різки тих лісників. Якби на цей період відмінили хоч би який місяць-два, щоб фактор тиші був в лісі. То основний фактор, показник для того, щоб звір потім підросте вже тоді, будь ласка. Те, що у лісах останніми роками побільшало звірини, додає клопотів. Борис Дричик допомагає працівникам Старовижівської районної організації товариства мисливців і рибалок засівати посеред лісу кормові поля. Завдяки цьому тваринам вистачає їжі у хащах, і вони не нищитимуть людські поля. Людина, яка садить картоплю, дуже багато є такої шкоди, завдає, розумієте, особливо кабани. Ну, вони риють, ви самі знаєте, починає молода картопля, вони вибривають, і то, як займуть, то повністю поле немає. Так само кукурудзю. Ну, але що ви зробите, ти ж звіра ж не прив'яжеш, якби не скажеш, що він йде там на те поле, воно йде, де є їжа, розумієте? А багато звіра зараз є? Є, не хочу кривити душею, багато, багато. Повірте, розмножилося, і зараз розмножується, олені в нас з'явилися благородні такі, хороші. Ну і кізи, і лосі є, і кабани є. Значно побільшало у болотистих лісових масивах і бобрів, які будують загати і хатини.